Доброго ранку всім! Мене звати Діана Шерамов'єт і я хендмейдер. І сьогодні в рубриці «Майстер на всі руки» я покажу вам і розкажу, як виготовити майже з підручних матеріалів ляльку Тільду для своєї внучки чи доньки. Для виготовлення ляльки нам знадобиться тканина, фатін, синтепон, мереживо, в'язана тканина, треси, лекала, текстильна резинка, іграшка, ножиці, голка, дерев'яна паличка для набивання синтепону і декоративні елементи. Перший етап – відмальовуємо лекала на тканині, прошиваємо за допомогою швейної машинки та вирізаємо. Приступаємо до роботи. Отже, ми відмалювали наші лекала, тепер можемо їх вирізати, а тоді прошити швейною машинкою або вручну. За допомогою швейної машинки буде зручніше та швидше. Ось ми вирізали та прошили наші деталі, тепер можна їх вивернути та наповнити синтепоном. Ось ми наповнили наші деталі синтепоном, тепер потрібно їх зашити. Ось ми з вами зашили тулу, тепер потрібно задекорувати нижню частину ляльки. Для цього беремо мережену тканину, відміряємо нам потрібну ширину та довжину, вирізаємо та пришиваємо. Ось ми обшили наші ніжки, тепер можна їх кріпити до тулуба. Ми прошили наші ніжки, тепер завершуємо шити нижню білизну. Для цього нам потрібно вирізати прямокутник з тканини. Пришиваємо нашу вирізану тканину до ляльки. Ось ми пришили нашу нижню білизну, тепер можемо вдягнути нашу ляльку. Для цього нам потрібна в'язана тканина, відміряємо деталі для шапочки, тулуба та ручок. Ось ми вирізали з вами наші деталі, тепер можна їх зшити за допомогою швейної машинки або вручну. Ось ми зшили деталі, тепер одягаємо нашу ляльку та пришиваємо до неї ручки. Ось ми прикріпили наші ручки до тулуба, тепер можемо пришити наше волосся та одягнути шапочку. Хочу наголосити на тому, що головку ми не покриваємо повністю волоссям, адже буде шапочка. Ось ми з вами пришили волосся, тепер надягаємо на неї шапочку. А зараз ми з вами будемо виготовляти нашу спідничку з фатіну. Для цього нарізаємо смужки приблизно 5 см. Відміряємо довжину нашої текстильної гумки, на якій буде триматися фатін. Шиваємо нашу гумку та кріпимо на неї фатін.
Щоб прикріпити фатін, нам потрібно його скласти вдвоє, переселити через гумку та затягнути. Саме способом закріпляємо всі інші клаптики фатіну. Фатін ми кріпимо рівномірно по всій довжині резинки. Така спідничка з фатіну в нас з вами вийшла. Тепер можемо одягнути її на ляльку. Ось ми одягнули з вами нашу ляльку. Тепер можна прикріпити наші декоративні елементи та очки за допомогою термоклею. Для завершення образу пришиваємо м'яку іришку до ляльки. Така чудова лялька в нас з вами вийшла. Ви можете їх робити в різних кольорових гамах. Все залежить від вашої фантазії. Творіть, і у вас все обов'язково вийде. А з вами була хендмейдер Діана Шрамов'ят. Побачимося у наступних випусках.